пензлик вмикаємо. Макнули, взяли фарбу, якою хочеться, і малюємо. Почали малювати. Заняття розпочинають із спілкування та фізичних вправ. Далі модераторка пропонує учасницям творче завдання. Намалюйте цей торт підтримки. Нехай кожен з коржей буде чимось, що дає вам силу. Курс із 7 занять відвідала мати військовополоненого Лідія Одегова. Жінка розповідає, свій стресовий стан почала відчувати не лише психологічно, а й фізично. Різні практики пробувала самостійно, втім, говорить, професійної допомоги бракувало. Мій син – це мій єдиний син, і на даний момент це він моя сім'я. Тому я залишилась, фактично в такому певному вакуумі. Ось такої колективної підтримки саме мені не вистачало. І коли я прийшла в цю групу, то та атмосфера, яка тут панує, вона мені дуже допомагає. Ми можемо спілкуватися, допомагати один одному і під керівництвом наших тренерів опановувати якісь певні конкретні техніки. Створити групу психологічної допомоги для родин військовополонених «Крила підтримки» було мрією Лариси Борисової, яка також чекає свого сина з російського полону. Раніше психологія для жінки була захопленням, нині стає професією. Під час спілкування емоції проживають в кількох напрямках. Промовляють, прописують, промальовують та пропрацьовують фізично, розповідає співавторка курсу. Ми хочемо, щоб люди, щоб дружини, матері зрозуміли, що такі групи вживу – це дуже корисно. Тому що тут одна ціль, тут одна біль. Ми сюди приходимо для того, щоб поділитися з цим, не відчувати себе одиноким в цій болі, не обесцінювати свої почуття. І ми їх не ховаємо в собі десь далеко, ми їх проживаємо. Ми змінюємо одну емоцію на іншу, тобто негатив на позитив. Особливість цієї групи – розуміння болю одне одного, говорить психологиня Тетяна Гросул, що дає синергетичний ефект та позитивний результат. Якщо сказати так метафорично, це ніби стіл, який стояв, в нього були надтріснуті ніжки. Але коли сталася ця подія трагічна, це ніби хтось вдарив великою кувалдою по цьому столу, і ті ніжки, які ніби трималися, вони розсипалися. І головною задачею такої групи є саме створення оцих внутрішніх опор. Ідею Лариси Борисової щодо створення групи психологічної допомоги підтримали у консультаційному центрі Південного регіону Координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими. Родинам бійців розповідали про можливість взяти участь у курсі, про його мету та про те, що це самостійне об'єднання, розповів представник центру Вадим Жепало. Тут немає якоїсь програми, яка затверджувалась би якимись органами влади. Це самостійне рішення, добровільний вибір людей, які розуміють, що тільки підтримуючи одного, тільки надаючи одному допомогу, ми можемо краще вийти з цієї ситуації і зробити так, щоб надалі і родина військовослужбовця, і сам він почувалися комфортно в суспільстві. Психологині планують відкриття наступних груп для родин військовополонених. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.